чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно, морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Аню, незважаючи на те, що тебе немає серед номінантів, сьогодні ти готувалася як ніхто на цю церемонію, дотрималася дрес-коду. Платье було куплено, но не спеціально під це мероприятие. Дальше у мене моє турне путешествие не заканчивается. Буквально через пару днів я лечу в Казахстан на мастер-клас. Поэтому я сразу так собираю чемодан, куди кладу 3-4 наряда на всі случаї жизни. І конкретно це платье Стелла Маккартні. За останній рік в твоєму житті змінилося все докорінно. Ти стала мамою, дружиною Олександра. Дівчинка, зараз де ви живете? Де ти проводиш більшу частину свого часу? В Україні, в Італії, в Іспанії, во Франції. Це от я назвала міста, де я була за останній місяць. Всім відомо, що твій законний чоловік Олександр Онищенко не може приїжджати в Україну через те, що на нього тут заведена кримінальна справа. Де ви живете з чоловіком і сином? Де ваша база? В якій країні? Не хочу отвечать на этот вопрос. Почему? Потому что это личное, я считаю, где живет наша семья, зачем мне сейчас это рассказывать. Ты дуже швидко повернулася у спортивну форму після народження сина. Судячи з твоїх соцмереж, секрет в тому, що ти тренуєшся з сином. Убиваю двух зайцев, скажем так, мне не нужно ходить в фитнес-залы, что советую многим мамам. И у многих просто действительно на это не хватает времени, да, и возможности. А так дома с сыном можно делать на улице или даже в комнате, в своей квартире. Это настолько интересно, это просто происходит в удовольствие каждый день. И когда я это делаю изо дня в день, у меня уже действительно в голове сформировался особый, скажем так, особая группа, да, упражнений, которая вот действительно работает для тела.